У Доломітових Альпах на північному сході Італії шукають людей, які могли загинути чи постраждати під час сходження льодовика. Трагедія сталася в неділю на горі Мармолада. Частина льодовика обвалилася коло верхньої станції Пунта Рокка. Експерти кажуть, що швидкість падіння крижини могла сягати 300 км за годину. Попереду були люди, загинуло 7 осіб. Також знайшли 8 постраждалих. Вони вже в лікарні, двоє з них у тяжкому стані. Це були альпіністи з усім спорядженням, з мотузками, кішками тощо. Їм дуже не пощастило, це жахливо. Спочатку припускали, що потрібно знайти ще 15 осіб. Наразі ця кількість зменшилася до 5. Усі зниклі безвісти – італійці. Причина сходження поки невідома. Але напередодні на вершині Мармолади зафіксували температурний рекорд – плюс 10 градусів. Зі слів очевидців, на схилах гори температура сягала 24 градусів. Місце трагедії вже відвідала гляціологічна комісія. Фахівці кажуть, що льодовик тане, як і має бути за такої температури. Також вони стверджують, що передбачити обвал було неможливо. У пошуково-рятувальній операції беруть участь 5 гелікоптерів. Але розкопувати брили льоду, що впали, поки не можна, бо може статися ще один обвал. Висота Мармолади – 3300 метрів над рівнем моря. Це найвища гора Доломітових Альп і єдина, де залишився льодовик. Він тане вже кілька десятиліть. Науковці передбачають, що до 2050 року льодовик може розтанути повністю.